А во Львове суд сегодня избирал меру пресечения полицейским взяточникам, которые кошмарили путешественников на городском вокзале. Будут ли они ждать приговора за решеткой или суд в очередной раз проявил гуманность, узнаем от Галины Якушко. Это видео ночного задержания преступной группы полицейских на главном железнодорожном вокзале Львова. Троих правоохранителей арестовали прямо на рабочем месте во время дежурства. По версии прокуратуры, они систематически применяли силу к задержанным на вокзале и вымогали взятки. Взяли полицейских на горячем во время получения 8 тысяч гривен. Було встановлено майже два десятки таких епізодів, до яких були причетні 15 співробітників цього відділу з числа співробітників чергової частини та патрульно-постової служби. Лише за один день було задокументовано побиття чоловіка, який перебував на вокзалі на підпитку. Сьогодні в Галицькому районі Львова поліцейським збирають міру пресечення. Олега Гука, Мар'яна Кокоця і Святослава Гнатіка підозрюють в полученні взятки. Первым в зал суда доставили Олега Гука, заместителя командира взвода. С журналистами общаться отказывается. Его мать в виновность своего сына не верит. Не может таке быть. У меня дитина не так вихована, чтобы этим заниматься. Не вихована так. И не верю до сей пір. Знаю, что моя дитина є чесна, нормальна, как має бути. У следователей прокуратуры иное мнение. Считают, полицейского нельзя оставлять на свободе, он может скрываться от следствия. Може переходити, зможе впливати на свідків. Також він може продовжувати вчиняти свою злочинну діяльність, оскільки, як вже маємо таку інформацію, це не єдиний такий випадок. І, відповідно, там є ряд працівників поліції, які були причетні до вчинення вказаних волі. Суддя учитує мнення прокуратури і рішає, наступні два місяці замкомандира взводу ГУ проведе в СІЗО без права внесення залога. Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у виді тримання під вартою з утриманням у слідчому ізоляторі. Аналогічне рішення суд приймає і в отношенні колег Олега Гука, Мар'яна Кокоця і Святослава Гнатіка. Поліцейським грозить до 10 років тюрми. Галина Якушко, Юрій Голубінко, подробності телеканал Інтер Львов.